Мої вітання в ефірі «Тема дня». 50-й день карантину в Україні. Станом на сьогодні загалом захворіло коронавірусом 10 406 осіб, 261 людина померла. На щастя, в 6 разів більше одужало. На Тернопільщині за минулу добу встановлений антирекорд – плюс 71 випадок зараження вірусом COVID-19. Загалом в області 733 випадки зараження COVID-19. І про ситуацію загалом станом на сьогодні на 50-й день карантину говоримо разом із Володимиром Паничевим, епідеміологом Тернопільського обласного лабораторного центру. Я вас вітаю. Добрий вечір. Отож, як ви можете охарактеризувати ситуацію, яка склалася сьогодні на Тернопільщині? Я дещо уточню. Станом сьогодні на ранок зареєстровано 779 випадків. Дякую. Лабораторно підтвердженого ковіду на рахунок того, що за попередню добу зареєстровано 71 лабораторно підтверджений, це дійсно так. На превеликий жаль, в останні дні це вже така сумна традиція. На жаль, кількість лабораторно підтверджених випадків ковіду в цілому зростає. На превеликий жаль, ще супроводжується і смертністю. Ви знаєте, що за попередню добу померло 2 чоловіки, в тому числі один медичний працівник. Тобто ситуація доволі складна. Які ви бачите тенденції, як поширюється вірус по області? Тут є дійсно певні регіональні особливості. Є райони, скажімо, Підволочиський, Збаразький, Гусятинський, де захворюваність доволі низька. Є райони навпаки, які демонструють високі рівні захворюваності. І окрім високих рівнів захворюваності, окремі з них демонструють високі темпи росту захворюваності. Так, традиційно ми називаємо Монастириський район, там доволі багато зареєстровано, але в останній час ситуація там більш-менш стабілізувалася, і вона вже не виглядає такою критичною, як була на початках. Позитив в тому, що збільшується в тому числі по Монастирському районі число одужавших, в тому числі серед медичних працівників. На сьогодні більше викликає занепокоєння ситуація в Шумському та Кременецькому районах. Показники захворюваності на 100 тисяч там перевищують рівні 250, зокрема 271 та 287. І погано, що ця динаміка в останні дні яскраво проявляється, і плюс вона, на жаль, як я вже казав, супроводжується смертністю. Одна людина, що померла завчора, це мешканець Шумського району. В Кременецькому районі за добу плюс 35 нових випадків і загалом 193 хворих. Так. На вашу думку, в чому причина Кременецького району? Чому зараз там збільшується кількість хворих? Якщо би продовжити далі аналіз цієї ситуації, то ми би побачили, що левова частка із випадків, зареєстрованих в Кременецькому районі, приходиться на місто Почаїв, на превеликий жаль. Там з одної сторони це пов'язано з Почаївською психоневрологічною лікарнею, там є неблагополуччя. Потім є там частина постраждалих, скажімо, які причетні до певної релігійної конфесії. На загал теж ситуація доволі складна. По психоневрологічній лікарні там є хворі як серед персоналу, серед медичних працівників, так і є хворі серед пацієнтів. Сьогодні відбувся брифінг голови Тернопільської облдержадміністрації Володимира Труша, і він сказав, що ще 2500 контактних осіб з Кременеччини потрібно перевірити на наявність вірусу. Я пропоную зараз послухати цей коментар, тоді ми повернемося в студію. В
Якщо взяти Кременецький район, то за даними епідеміологів, у нас підлягає 3 тисячі осіб на обстеження як контактних. Тобто ви розумієте, що по Кременецькому району тільки 3 тисячі контактних осіб. Зараз на сьогоднішній день проведено більше 500 тестів, якщо не помиляюсь, так? 590. 590 з копійками тестів. І ну, ще лишилось 2,5 тисячі контактних осіб. І лабораторія при всіх потужностях на сьогодні... Вона не зможе за день проробити цих тестів. Вчора було максимально, це було майже 500 тестів, 490, якщо приїзд, так? 453 тести вчора було проведено за один день. Дослідження 544, 453 особи. 544 дослідження за вчора було проведено. І ми хотів би ще раз сказати, що ми нарощуємо зараз можливості проведення ПЛР-тестування, в зв'язку з тим, що вчора також і приїхало нове обладнання, закінчуються ремонтні роботи, і коли вже в лабораторії ми доставимо, десь, думаю, плануємо на наступний тиждень ще один ПЛР-апарат, який буде досліджувати, скільки в нас виросте, до скількох ми можливості? Ми зможемо 600 в день так легко обстежувати. Чи правильно я розумію, зараз лабораторія працює в нон-стоп-режимі, аби зробити всі необхідні досліди? Лабораторія працює з великим навантаженням. У нас працює 5 лікарів, вірусологів та лікарів-бактеріологів лабораторії особливо небезпечних інфекцій. Працює в нас лікар-вірусолог Тернопільського національного медичного університету, за що ми вдячні керівництву університету. Лабораторія наша посилена певним обладнанням, знову ж таки, частково обладнанням медичного університету, частково обладнанням обласної дитячої лікарні, і теж вдячні головному лікарю за розуміння. Але лабораторія працює з великим навантаженням. По суті, розпочавши роботу о 8 годині ранку, лабораторія завершує в залежності від об'єму це 22, 23 і пізніше. І лишається буквально декілька годин на те, щоб в лабораторії провести генеральне прибирання, дезінфекцію, стерилізацію всього обладнання, всіх поверхонь. Я хотів би нагадати, що ми працюємо методом ПЛР. Що це таке? Ми виявляємо фрагменти геному вірусу. Це... До речі, ми можемо глядачам показати, у нас є сюжет із лабораторного центру, ми можемо продемонструвати, як це працює, тоді ми ще повернемося і декілька слів скажемо. Це нове приміщення лабораторного центру. У добудованій лабораторії буде 4 робочих місця для лікарів-вірусологів, показує директорка центру Оксана Чайчук. Розповідає, зразки для досліджень передаватимуть через ці двері. Біля нової лабораторії облаштують також 5 готельних кімнат. Так, при потребі лабораторний центр зможе працювати цілодобово, каже Оксана Чайчук. Зараз вимоги часу про те, що потрібно збільшувати потужності вірусологічних лабораторій. Саме ця добудова нас буде сприяє тому, що ми збільшимо і потужності, і покращимо робочі місця наших лікарів-вірусологів. До нас приїжджали вірусологи з представники Міністерства охорони здоров'я. Вони визнали нашу лабораторію потужною, визнала рівень кваліфікації наших лікарів-вірусологів. І є така думка, що нашу лабораторію можуть зробити регіональною на західний регіон. Тому що Тернопіль знаходиться логістично дуже вигідно на теренах Західної України, тобто рівно віддалений від інших обласних центрів. Для нової лабораторії чекають на нове обладнання, розповідає Оксана Чайчук. Його закупили теж за спонсорські кошти. Отримали вже частину обладнання лабораторії вірусологічної нового покоління. Це вже апарат буде Cefix 96. Частина вже прийшла, вже є. І очікуємо на наступному тижні поставку також нового апарата для проведення полімеразно-ланцюгової реакції. Це також кошти великого бізнесу. В обласному лабораторному центрі зараз 325 працівників, розповіла Оксана Чайчук. Підозри на коронавірусну інфекцію в області досліджують у цьому приміщенні. Це лабораторія особливо небезпечних інфекцій. Тут працюють 5 лаборантів і 5 лікарів, 2 вірусологи та 3 лікарі особливо небезпечних інфекцій. Єдина в області лабораторія, яка здійснює дослідження на COVID-19. Кожного дня в нашій лабораторії кипить робота. І зараз ви маєте можливість переконатися, як активно працює наш персонал. Перша кімната – це кімната прийому і первинної підготовки матеріалу. Дякую.
Помічниця директорки обласного лабораторного центру показує, як проводять дослідження на COVID-19 методом полімеразно-ланцюгової реакції. За її словами, спочатку лікарі виділяють рибонуклеїнову кислоту, потім додають реакційну суміш. Далі дослідження проводять за допомогою цих приладів. Це амплифікатори. На даний момент працює два роторних амплифікатора і один планшетний. Два роторджина працює і один планшетний амплифікатор, який дає нам змогу за одну постановку зробити 96 досліджень, а роторні – по 36 досліджень. Зараз всі три прилади працюють, робочі, якщо можна підрахувати, які об'єми за одну постановку ми проводимо. Це в першій половині дня. І знову ж таки, в другій половині дня піде друга партія, знову три прилади будуть задіяні. Кожну партію матеріалів досліджують понад 6 годин. Результати реакції відображаються на ось такому графіку. Ми можемо дивитися, що йде ріст, тобто вже йде якийсь позитивний зразочок. За добу працівники лабораторії перевіряють від 200 до 230 підозр на коронавірус, повідомив епідеміолог обласного лабораторного центру Володимир Паничев. Загалом, за його словами, лабораторний центр методом полімеразно-ланцюгової реакції дослідив біологічні матеріали 3845 осіб. Побачили ми в сюжеті анонсоване оновлення, добудову вірусологічної лабораторії. До речі, цікаво, що почали будувати, коли була епідемія SARS, завершується в епідемії COVID-19. Таке враження, що у влади не було бачення стратегічного про те, що є необхідність в такій лабораторії, в оновленні, добудові, розширенні. І воно з'явилося тільки, коли вже з'явилася конкретна загроза. Власне, хочу запитати про можливості. Чого зараз найбільше не вистачає рук, нових тест-систем, чи, можливо, чогось іншого? Тест-системами забезпечені в достатній кількості. Ми вже пройшли той етап, коли влада і Міністерство охорони здоров'я, і маю на увазі обласний рівень влади, ми активно вишукували кошти, системи для того, щоб створити умови для діяльності лабораторії. На сьогодні тестів достатньо. На сьогодні працює 4 апарати, і ту кількість досліджень, про яку ви там чули, вона дійсно подобово коливається. Це буває 300-350, буває 450-425. Ми в цілому забезпечуємо. Але ми не виключаємо, що ситуація буде вимагати значного збільшення кількості досліджень. І ви чули на брифінгу, про це було сказано, яка кількість людей потребує обстеження. Розумієте, в чому складність? Чим більше випадків, тим більше контактів. А ці контакти треба обстежувати. І тому сама епідемія, суть епідемії в тому, що вона охоплює дуже велику частину населення, і отже це вимагає і певних значних досліджень. Яке питання буде розв'язано з добудовою цієї лабораторії? Ну, по-перше, більш новітнє устаткування. Будуть використовуватися технології, які дозволяють... Тобто це пришвидшить і полегшить? Звичайно, це, по суті, буде конвеєрна обробка матеріалів, тобто ми будемо витрачати більше часу і трудових витрат на підготовку матеріалу до дослідження, але матеріал буде досліджуватися доволі швидко і якісно. Ну, і я думаю, що це дещо розгрузить і наших лікарів, які працюють в лабораторії, і розгрузить нашу лабораторію особливо небезпечних інфекцій, тому що вона призначалася для одної кількості досліджень лікарів, зараз там працює п'ятеро. Звичайно, це відразу виникають питання дотримання режиму. Чому я на цьому наголошую? Режим важливий для двох речей. По-перше, щоб убезпечити людей, які там працюють, вони постійно працюють з небезпечним біологічним матеріалом. А по-друге, щоб
ситуація з можливим забрудненням, контамінацією середовища лабораторії не впливала на результати. Тому що цей метод дуже чутливий. Як вже було сказано, він визначає фрагменти генома, в даному випадку це рибонуклеїнова кислота, і любе забруднення іншими мікроорганізмами здатне вплинути на результат. А лабораторний результат, він має бути об'єктивним, тому що від цього залежить життя людини. Тому я казав про те, що вночі наша лабораторія готується до нового робочого дня. По суті, це робоча доба, але дослідження, власне, з 8-ї години. Власне, про залежність якості роботи лабораторії із кількістю смертей. Чи є вона? Оскільки, якщо глянути на статистику, то в нашій області видужало 78, померло 14 осіб. Якщо порівняти з Івано-Франківською, де приблизно така ж сама кількість хворих, то в них померло значно більше 50 людей. Чи можна сказати, взагалі, з чим це пов'язано? Чому так? Тобто настільки велика різниця. Чи можна сказати, що це тип вірусу у нас не такий агресивний? Чи це все-таки залежить від якості роботи на місці? Ні, різниці між геномами вірусів, які циркулюють в Тернопільській області і за Дністром в Івано-Франківській області, ніякої. Від чого залежить смертність? Смертність залежить від своєчасного виявлення. Своєчасне виявлення дозволяє розпочати лікування. Прийняти рішення стосовно цієї людини, чи можна її лікувати амбулаторно, чи вона обов'язково вимагає госпіталізації і тому подібне. Тому результат лабораторного обстеження дуже важливий якраз в цій ситуації. Я вам хочу сказати, що абсолютна більшість випадків, які ми зареєстрували на сьогодні, 779, це випадки, які виявили саме завдяки лабораторним обстеженням оточення по окремих випадках захворювання. І більшість серед виявлених – це люди, які не відмічали взагалі ніякої симптоматики. І якби ми їх не обстежили і не сказали про те, що вони інфіковані, вони би навіть не знали про це. А така ситуація, коли людина не знає про своє інфікування, вона небезпечна двома речами. По-перше, інфікований наражає на небезпеку своє оточення, а по-друге, нереагування на стан зараженості може мати такі наслідки, як ви вже приводили. Знову ж таки, повернемося до Івано-Франківської області. Вчора Кабмін дозволив роботу ринків з 1 травня. І в нас в області, ну, принаймні в місті, вирішили ще зачекати, принаймні до 11 травня. В Івано-Франківській області ринок вже працює. Я пропоную переглянути у сюжеті, як він працює. У ході до ринку людям міряють температуру. Продавці у масках та рукавицях, а товар накривають прозорою плівкою. Людей дуже мало. Товару беремо дуже мало, тому що нема кому його продавати. Автобуси не ходять, пижики не ходять. Хтось може добиратися машиною, то так приїжджають. Люди ходять у рукавичках, тримаються трошки дисципліну франківську. Як не кажіть, трохи тримається дисципліну. Через карантин центральний ринок не працював з 15 квітня до сьогодні. За словами продавчині Надії Петрунів, закриття ринку завдало немалих збитків. Ми рихтувалися до Великодня, як завжди, кожний рік. І в останні дні, ну, трошки ми на владу навіть і обіжені. Бо тому, що вони могли нас трошечки попередити, хоч чуточку якісь представити нам питання, що можливо щось можуть закрити, можливо можуть щось перекрити нас. Останні дні ми, як звичайно, набираємося до товару, набрали на 10-15 тисяч товару. Це дуже велика сума для нас, для ринку, так як ми не заробляємо такі великі гроші. І тут хоча б нам були дали до останнього дня допрацювати до вечора. Ми набрали товар, гарно розклали, трошки люди пішли, раз і нас всіх закрили. Нам пропала дуже велика кількість, сума велика пропала на товарі. Товар весь викинула директорка. Про дотримання дистанції та інших правил покупцям нагадують згучномовця. Дезінфікуйте руки, використовуйте встановлені диспансери з антисептиком. Дотримуйтеся рекомендованої
відстань один від одного 2-3 метри. Знаєте, дуже добре. Соя Балантін прийшла скупитися продуктами на ринок, бо каже, що тут дешевше, ніж у супермаркетах. Яблука я купила по 13, по 15, а в магазині 25-29. Марія Свалова говорить, що дуже добре, що відкрили ринок, та має декілька зауважень до його роботи. Єдине, що мені не подобається, що нема перевірки до молочних продуктів. В молочних продуктах вони продають таку туфту, вони сметану розбавлюють цілими відрами, і нема ні лабораторії, нема нічого. Треба, щоб у м'ясному відділі, щоб дезінфікували, в м'ясний відділ, підлога, столи, вечором після роботи має бути все продезінфіковане, а воно нічого не дезінфікує. Вони тільки говорять, а в самому ділі є в мене знайома, каже, нічого ніхто не дезінфікує. Загалом міська комісія з питань техногенно-екологічної безпеки сьогодні дозволила працювати в Івано-Франківську 6 агропродовольчим ринкам. А вчора голова облдержадміністрації Віталій Федорів повідомив, що ринки будуть під постійним контролем поліції і Держпродспоживслужби. Власне, хоч робота ринків можлива лише за виконання певних умов, чи як взагалі позначиться навіть з такими умовами робота ринків на поширення захворюваності? Дякую за таке запитання. Не дуже хотів би давати оцінку ситуації Івано-Франківську, але повірте, як бувший головний державний санітарний лікар області і міста, і лікар-епідеміолог, я навіть на екрані побачив цілу низку порушень і невідповідностей, які виписані, невідповідностей вимогам, які виписані в розпорядженні головного державного санітарного лікаря. Тому, моя думка, навряд чи така торгівля буде сприяти покращенню ситуації. Що стосується міста Тернополя, то, наскільки я знаю, а це достовірно, власники 3 ринків міста Тернополя свідомо вирішили продовжити карантин, тому що вони сказали, що вимоги виконати доволі складно, і вони би не хотіли бути причиною ускладнення підситуації в місті Тернополя. Навіть якщо вимоги будуть виконані, чи може це спричинити значний скачок кількості хворих? Чи спричинить це значний скачок? Це, скажімо так, питання дискусійне. Чи вплине це на перебіг епідемії? Безумовно, тому що, на жаль, від цього нікуди не подінеться. Чим більше спілкування людей між собою, тим, на жаль, більші наслідки від такого спілкування. Ми маємо це розуміти. Хоча розумію всю складність ситуації. З одної сторони, питання безпеки населення і питання здоров'я. З іншої сторони, питання економіки, виживання, податків і тому подібне. Ситуація доволі складна, до неї треба підходити виважено, коректно. Мабуть, кроки на зустріч мають бути спільними як приватного бізнесу, бізнесу взагалі, так і органів влади, і установ охорони здоров'я. Ще хочу запитати стосовно такого факту. В понеділок за добу було плюс 5 хворих, а за попередню добу плюс 71 сьогодні маємо. Чому це так? З чим це пов'язано? І хочу ще запитати, чи великодні святкування якось вплинули на кількість хворих чи ні? Дивіться, почну з першого. Результативність досліджень залежить от на сьогодні від матеріалу, з яких територій він доставляється. От вчора було більше матеріалу із Кременецького Шумського району. У нас є село, де із 24 контактних 15 позитивних. Тобто це залежить від ситуації на конкретній території. Чи вплинули свята, які ми пройшли, на ситуацію? Так, на жаль, вплинули.
інкубаційний період 14 днів максимальний, то навіть якщо рахувати з 12-го, 13-го, ми маємо наслідки і 12-го числа, і маємо наслідки 19-го числа. Це дійсно так. Зараз, тобто вони ще можуть збільшуватися? Так, з рахуванням тривалості інкубаційного періоду може бути динаміка до зростання. Чи стабілізуємося ми на цих цифрах, це теж питання, ми побачимо після цих вихідних, які на нас чекають. У нас ефір вже завершується, буквально дуже коротко. Чи є зараз приблизне уявлення, коли в нас може бути пік захворюваності і по стабілізації, коли ми можемо? Це покажуть найближчі дні. Дуже важливо буде зрозуміти, чи вплинуть три вихідних дні і можливість спілкування людей на подальший перебіг. Є різні бачення і різні моделі. Деякі моделі говорять про те, що при досягненні піку ми різко підемо на зниження. Це думки швейцарських аналітиків, сінгапурських. З досвіду, якщо ми повторимо ситуацію при грипі, то вихід це таки не буде різким із епідемії, він буде протягом 3-4 тижнів. Поступове зниження захворюваності. Дуже вам дякую за сьогоднішню розмову. Нашим глядачам нагадую, що у нас в гостях був Володимир Паничев, епідеміолог Тернопільського обласного лабораторного центру. Я вам дякую, що дивилися нас. Не хворійте. Зустрінемося, як завжди, на Суспільному. До побачення. До побачення.